Може воно смішно звучить збивати оленів, але в Америці така штука є. В цьому відео ми вам трохи розкажемо про географію. Як і де люблять їздити водії, де не люблять їздити водії, де платять більше, де платять менше, хто що любить, хто що там не любить. Всі дані, які будуть в цьому відео, це конкретно те, що ми вивчили, це наш досвід. Починається. Сьогодні у нас четвер, минулий тиждень я взагалі не працював через те, що проходив Ironman. Нарешті пройшов, нова кепочка і можна продовжувати працювати далі. До речі, вчора прийшов до нас новий brand new трак, який ми заказували ще в минулому році, і ми дуже щасливі. Але є момент, заказували, оранжевий трак, а прийшов білий. Маленький профтек від дилера, вона казала, що якось нам той відробить ту штуку, тому подивимося, що з того вийде. Давайте розкажу вам про регіони і приблизно ціни, де хто що платить. В Америці є зазвичай West Coast, East Coast, North, Midwest і South. Тобто північ-південь, захід-схід і серединка. Я буду говорити так з мого досвіду, серед того всього, що я побачив за роки своєї праці, серед того, що я зараз бачу. Я буду вам розказувати з свого досвіду, що я замітив. Замітив я те, що водії люблять їздити на Мідвесті і на півдні. Тобто там, де тепло, там, де немає гір, і там, де рівно. Давайте я розкажу, де ось ці рівні дороги, де ось ці горбаті дороги, щоб ви теж мали якісь уявлення. Мідвест, зазвичай, це такі регіони: Іллінойс, Мічиган, Канзас, Оклахома, Небраска, Айва, Огайо, Індіана, там Теннессі. Це приблизно ті регіони, які відносяться до Мідвесту. До півдня відносяться у нас Флорида, Джорджія, Техас, Алабама, Луїзіана, Міссісіпі. Що там ще в нас є? Я вже і забув. Це, я би сказав, йде до півдня. До півночі, такі штати, не знаю чому, а мені здається, до півночі, я ніколи навіть не думав про північ. Це більше відноситься до Мідвесту, ніж до півночі. Давайте розкажу вам про Іст. Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Нью-Хемпшир, Коннектикут, Массачусетс, Роуд-Айленд, Мейн, Вермонт, Саус-Каролайна, Норс-Каролайна, Пенсильванія. І багато хто не любить там їздити. Давайте почнемо так відштовхуватися від компанійських водіїв. Вони люблять багато миль. Тобто грузи, отак взяв пікап Чикаго і на Каліфорнію, на Лос-Анджелес, туди я зараз є. 2000 миль, ти собі спокійно їдеш, плануєш свій маршрут, ти раз загрузився. І якщо у тебе там один пікап, один деливері, ти там через декілька днів розгружаєшся. Спокійно плануєш собі все. Так як компанійським водіям платять за милі, проїжджену милю, кожну милю ми оплачуємо. Неважливо, це пуста миля, загружена миля, ми платимо однаково. Все, водій загрузився і знає, у нього там через 3 дні в нього доставка. Переважно водій, якщо він там не попадає в якийсь трафік, в нього немає ніяких проблем, він десь проїжджає там від 600-700 миль. Це довгі милі, тобі дуже класно їхати. Ти собі маєш спланований день, це раз. 2. Ти не думаєш, який тебе буде завтра слідуючий груз, тому що ти знаєш, тебе там півтижня вже забито одним грузом. Там 2000 миль проїжджаєш, і ти вже знаєш, що ти в цей тиждень непогано заробиш. Інша сторона – це короткі милі. Получається більше, щоб заробити грошей, тобто перегружатися кожен день. Ми беремо один груз на 600 миль. Сьогодні зранку, наприклад, водій загружається, їде цілий день, завтра зранку він розгружається. І так заново. І так кожен день пікап-деливері, пікап-деливері. Давайте розберемо, що таке довгі і що таке короткі милі. Чому за довгі груза брокера не платять, за короткі платять. Як мінімум, чуть-чуть більше і чуть-чуть краще. Ти водій, правильно? Що тобі подобається? Тобі подобається, взяв один груз і їдеш 3000 миль в одну сторону. Кайф, правда? Ти не втрачаєш час на пікап, на делівері. Ти не думаєш, як добратися, як запаркувати, менше ризиків. Ти собі просто легенько взяв, той груз поїхав, гарно плануєш свій час, інколи попадаєш в трафік, це звичайно. Але ти їдеш і ти можеш дійсно планувати, в тебе логбук чітко працює, ти там все класно розумієш. Прикольно. І як ви думаєте,
Хто це розуміє? Тільки ви? Чи це можливо ще й розуміє брокер, який продає ось цей груз? І коли брокер розуміє, що довгі милі люблять всі, довгі милі класні для водіїв, і він думає, а чому б я платив йому ще й дуже багато грошей за такі довгі милі? Через це і вони не хочуть платити. Це такий типу недолік, я би сказав, довгих миль. Америка взагалі дуже велика країна, дуже багато штатів і різних штатів, місцевість дуже різна. І виходить, що їхати в одну сторону можна їхати в гори, їхати в іншу сторону більше виходить по рівнині. Отак це одні такі з нюансів, які заставляють водіїв задуматися, куди їм їхати, в ту чи в іншу сторону. Переважно всі водії більше дивляться, як їм буде вигідніше заробити гроші. Класно, то що дійсно на цій роботі можна подорожувати, їздити по штатах. Я думаю, що коли ти просто починаєш працювати, коли тебе отримав права, сиділ, в тебе така романтика в голові, ти хочеш покататися по Америці, в 48 штатів проїхати. Буває таке часто, що водії приїжджають на якусь загрузку, десь, наприклад, в штаті Вашингтоні, в Сіетлі, там дуже гарно, гори. І може собі взяти декілька днів, тобто диспетчер планує їм маршрут так, щоб у них був час навіть ще декілька там днів залишитися в місті, погуляти. Цим робота далекобійника, скажімо, робота тракіста, як ми тут говоримо, дає таку можливість. Дає можливість подорожувати по штатах. В Америка величезна країна, є що подивитися, є де зупинитися, є де запаркувати тракс, ніколи з цим не буває проблем. Рентувати машину, взяти, не знаю, пару доларів потратити для водія, це взагалі не є так дорого. І поїздити по своїх справах. Але є ще й друга сторона довгих миль. Це consolidation, це рейл і це поломки. Дуже часто буває таке, що компанії, такі як ми, тракові компанії, вони кажуть, у мене водій візьме груз від точки А, там, допустимо, з Каліфорнії в Нью-Йорк, і буде його вести сам. Що відбувається? Вони беруть цей груз, букають, вони питають ці деталі. Якщо компанія тракова розуміє, що тут дуже мало палет в тому грузі, він дуже легкий, вони роблять consolidation. Вони беруть цей груз, приїжджають на ярд, докидують в той трейлер ще один груз і одним водієм відправляють той груз в далеку подорож там з Каліфорнії, наприклад, на Нью-Йорк чи Чикаго, чи будь-де інше. А брокера це не люблять, тому що при такій штуці відбуваються різні махінації. Дуже часто буває, що пошкоджують груз, дуже часто буває, що сіл ламають, часто буває, що його всередині там переставляють, на нього щось ставлять, його на щось ставлять. Часто буває, що воно щось там перевертається. Брокерам це не подобається. Я знаю, що дуже багато людей, які мене зараз дивляться, скажуть, ну це ж вигідно. Так, це вигідно з одної сторони, з другої сторони брокера дуже сильно зляться, вони тебе блочать, банять, пишуть різні фрейтгард-репорти і нічого доброго з цього не виходить. Але воно прибутково. Що люди роблять ще? Вони беруть і ставлять ці грузи на рейли. Тобто, вони в один трейлер, зазвичай ти можеш максимум взяти 45 тисяч паунд, а якщо ти ставиш той трейлер на рейл, тобто на поїзд, ти можеш поставити туди 60 тисяч паунд. Мені здається, що 60 тисяч. Якщо я не правий, будь ласка, напишіть в коментах реальну вагу, яку можна ставити на рейл. Ти туди грузиш і 1, і 2, і 3, як вийде. Я інколи береш і розділяєш ті груза. Наприклад, ти взяв 5 грузів, і ти 2,5 в один трейлер, 2,5 в інший трейлер. І оцих 2 трейлери ставиш на рейл і поїхав з Каліфорнії, там Чикаго. З Чикаго ти вже його далі перепродаєш. І часто буває, що поїзда ламаються і вони зупиняються, груза спізнюються навіть на тиждень, на 2, а це є недопустимо, брокера це ненавидять, і тоді вони дуже сильно зляться, і через це, і дуже часто вони знають, що на ці довгі милі вони можуть взяти такий ризик, але так воно робиться. І через це, я думаю, довгі милі оплачуються набагато менше, ніж короткі. Є водії, які люблять їздити на захід, на Каліфорнію, на Орегон, на Вашингтон, в сторону Колорадо, в ту сторону. Понятно, дуже великі трекстапи, багато міст, немає таких великих мегаполісів, скажімо, як Нью-Йорк, там, Чикаго. Я не їздив як водій, просто подорожував.
але пейзажі набагато гарніші. Ти маєш конкретні гори, ти маєш там річки, ти там, якщо вже будеш їхати там по західному там узбережжю, ти там дуже класні краєвиди. Я от недавно теж приїжджав, буквально вчора. Дуже круто. Перші там місяці багато водіїв мріє поїхати в сторону заходу. На захід туди в загальному не дуже хочуть платити за ці грузи. Довгі милі, багато туди хоче їхати. Переважно за таке не платять гроші. Плюс роблять консолідацію, таким чином знижуючи ціну для одного грузу. Також є желізна дорога, яка веде на захід. Якщо там їм по терміну не горить, вони спокійно можуть поставити свій груз на желізну дорогу. І він прийде довше буде доставка, але дешевше. Хотів би трохи розказати вам про ситуацію, яка сталася вчора. Сидів я, записував різні відоси, і тут дзвонить водій і каже: опа, я попав в аварію. Ситуація дуже неприємна. Було як? Було 3 полоси, водій обганяв. Наш водій був пустий, просто їхав і обганяв іншого водія. І коли він пішов на обгін, сталася ситуація, коли полоси звузилися, тобто 2 полос стало 1 полоса, і він якось там не вписався, чи що, його заламало, і він попав, по суті, в, дич, як то правильно сказати, в шанець, чи як то, я не знаю. Ну, коротше, злетів з дороги. Їхав по 2, тобто було 2 полоси в одну сторону. Коли він обганяв, 1 полоса закінчилась і було 2 полоси, 1 навпроти. Тобто 2 полоси на цілій дорозі. І через то він якось там, напевно, не встиг зманеврувати і злетів з дороги. Трак з трейлером зігнулися. І все, більше нічого. Добре, що водій здоровий, живий, нічого з ним не сталося, що це дуже круто. Наслідок. Приїхав товінг, тобто машина, яка буде забирати цей трак. Приїхали вони дуже швидко, приїхали поліцейські, приїхала пожарна, перекрили дорогу, утворився трафік, звичайно, що там на годину десь. Поки витягували той трак, то пошкодили той трак також. Напевно, по словах водія, побили баки, пробили баки, тобто дизель з одного баку витік, що є дуже погано. І сьогодні зранку прислали нам рахунок на оплату того, що вони робили. Вони його витягнули і притягнули до себе на зупинку. Відстань від ексиденту, де то все сталося, до їхньої зупинки, рівно 3 милі. Прислали нам рахунок на $9930. $9930. Я просто в шоці. Тепер маємо то все розгрібати. Ми вже заплатили 10 тисяч за то, щоб забрати звідти наш трейлер також. Тому що якщо тебе товають, ти не зможеш забрати нічого. Ти мусиш спочатку заплатити повністю інвойс, а потім вони дають можливість тобі забрати будь-який з твоїх еквіпментів. Чуть розкажу свій досвід взагалі в пошуку грузів. Так як я працював диспетчером, трошки розкажу про ціни. Зараз, можливо, десь щось буде відрізнятися. Можу загальну картину до вас донести. Штат Флорида. Зі штату Флорида це такий, скажімо, тупік Америки. Туди грузи є, а звідти грузів ніяких немає. Тому що там, хоч там і порти ще різні бувають, але насправді грузів звідти майже ніяких немає. На самій Флориді там нічого такого не добувають, чи там, я не знаю, продукцію ніяку не виробляють, щоб там по всій Америці возити. Стандартно було прийнято, що з Флориди платять там по $1. Бувало по 90 центів, бувало ще менше. Зараз, наскільки я навіть сьогодні говорив з нашим менеджером, то бувають грузи навіть більше, ніж по $1, тобто навіть на якийсь Арканзас ми вицепляємо грузи 800 миль за 1500 чи 1600, тобто майже по $2. Там якось нам було просто якась кількість пустих миль, тому там нерівно по $2 получалися. Але якщо брати лише груження милі, то це получалось по $2, що дуже круто насправді. В загальному Флорида це такий чіповий штат, і туди дуже гарно платять. Платили. Тобто з Чикаго, наприклад, на Флориду дуже нормально платили завжди. З будь-якої точки Америки, якщо це був груз на Флориду, платили добре, бо тому що всі знають, що з Флориди нічого не платять. Тобто, якщо ми беремо карту Америки, наприклад, з Чикаго на Нью-Джерсі,
завжди платили там, скажімо, добре, так будемо загально говорити по $3. А з тої сторони, з сходу, тобто теж такі раніше були стандарти, платили по $1. Ну і так і в загальному брався. Середній ціна на милю $2. Тобто я це так говорю дуже заокруглено, як це в загальному вважалося. Понятно, останні роки все помінялося, все було зовсім інакше. Ну, воно так зараз потрошки стабілізується і приходить в цю норму. Просто вже там не $2, а воно ж там піднімається до 2,20. Наша компанія їздить зараз десь по 2,30. Так от все можна дуже насправді легко розділити. Все, що їде на схід, їде за нормальні гроші. Все, що їде зі сходу, це вже, понятно, не за нормальні гроші, дуже дешеві грузи. Є, коротше, водії, які в загальному люблять їздити там, де платять гроші. Це так само, як і ми любимо. І хочемо, щоб наші водії їздили там, де найбільше оплачувальні грузи. Тобто це такий водій і диспетчер, який конкретно знає, що так, ми не їдемо, бо там довгі милі, ми не їдемо, бо там гарно, ми їдемо там, де платять. Саме краще комбо, коли водій і диспетчер заінтересовані заробити гроші. Диспетчер собі, у нас диспетчера працюють проценти, водій, понятно, заробляє гроші, ну і компанія хоче, щоб грузи були профітні. Компанія не працювала не в ноль, не в мінус, а ще заробляла. Диспетчер моніторить ринок. Сьогодні можуть платити класно з Чикаго на Меріленд. Рівно через тиждень виїжджаю вже звідси з Каліфорнії, їду в Небраску в суд. Перевищував швидкість якихось в Каліфорнії. Таке буває. Треба відповідати за свої вчинки. Їхати в суд. Ага, дивіться, це наш новенький трачок. Я неодноразово бачив, коли люди збивали оленів. І билися, в них не було цих штук, і вони розбивали повністю капот. Вау, ти що, який гімнячковий колір.